І голова Ольга Попенко у екстреному режимі обговорила із прилуцькими медиками роботу галузі в умовах розповсюдження ковід. 19 кількість нових випадків коронавірусної хвороби у нашому регіоні стрімко зростає, а це може суттєво вплинути на завантаженість місцевої медицини. Запросила на нараду. Головних лікарів наших лікарень, і нашої центральної міської лікарні, і сімейна медицина, щоб з'ясувати ситуацію і на сьогодні, і на подальше. І на сьогодні знов таки кажу, що ми маємо проблеми. і Тому на понеділочок ми вже запросили головних лікарів і голів райдержадміністрації із Срібного, Барви, та Лалайвки, Ічні і Прилуцького району. Бо нам треба наперед дивитися, тому що бачите, така ситуація і хворих не з. Зменшується, а з кожним днем збільшується. Якщо ми мали 9-10 тисяч по Україні, сьогодні вже більше 12 тисяч. Тому, звичайно, треба наперед дивитися. І якщо, не дай Бог, кількість хворих у нашому місті буде збільшуватися, а ми завжди побоїмося вихідних днів. Бо якщо взяти минулі вихідні дні, то за вихідні дні близько 20 хворих поступило до нашої лікарні. То звичайно, що нам треба бути готовим до цього. І тому таке питання стоїть на порядку денному. Наразі основним закладом Охорони здоров'я Прилуцького району, що надає медичну допомогу хворим на ковід. 19 дев'ять місяців поспіль лишається прилуцька центральна міська лікарня. Головний лікар Яна Погоріла зазначає, на ці потреби заклад передбачив 80 ліжок: 30 – в інфекційному, 40 – в терапевтичному та 10 – в кардіологічному відділеннях. Наразі їх заповнюваність сягнула 90%. Прилуцька міська лікарня визнана лікарнею першої хвилі для госпіталізації хворих з ковід. 19 це пацієнти міста Прилуки, Прилуцького району, Ічня та Лалає. Касрібне та Варвенщина станом на сьогодні, відповідно до наказу ООС, в міській лікарні визначено 80 ліжок для надання допомоги таким пацієнтам. Сьогодні зайнято вже 70. Відповідно до доручення голови ОДА Анни Коваленко на останній селекторній нараді щодо організації допомоги хворим з covid 19 Дано доручення районним лікарням Ніжина та Прилуки готуватися до прийому даних пацієнтів. Не менш оптимістичною ситуацією виглядає і у первинній ланці надання медичної допомоги. Її очільник Людмила Слободенюк розповіла про 222 прилучан із діагнозом covid 19 що перебувають на амбулаторному лікуванні. Щоденно в місті фіксується щонайменше 20 нових випадків коронавірусної хвороби. Враховуючи те, що в нас таке стрімке за останні, я б сказала, навіть тиждень такий стрімкий ріст у нас виникла колосальне навантаження на сімейних лікарів. У нас всього 20 лікарів. Сімейних. І е, я думаю, що більша половина мешканців прилука, у нас дорослого населення близько 44 здається, чи 45 тисяч, більша половина мають симптоматику. З цього понеділка вже ми маємо реєстрування лікарняних листів е, від кожного лікаря щоденно понад 40 листків непрацездатності, понад 40. А це десь третя частина тих людей, які... На прийомі у лікаря в нас працюють не всі е, пацієнти, які звертаються до лікаря, це і пацієнти пенсійного віку, і які взагалі не працюють. Тобто, десь так приблизно статистично я можу сказати, що третя частина. Із тих, хто звертається, потребує лікарняного листа. То ви уявляєте, яке навантаження на один прийом має сімейний лікар? На думку міського голови Олій Попенко контролювати ситуацію із наданням медичної допомоги населенню регіону можливо лише із усією медичною спільнотою. На часі стоїть питання щодо залучення у процес прилуцьку районну лікарню, опорні медичні заклади срібного варви, ічні та Лалаївки. Можливо, вони могли б лікувати трошки такі, знаєте, середньохворих середніх і тяжкості хворих, а вже тяжкі хворі це зрозуміло, бо таку можливість має тільки наша лікарня у цьому регіоні Тому питання таке на порядку денному буде стояти це питання на пріоритеті: як ми подальшому будемо працювати, і як ми будемо лікувати наших людей і людей усіх прилеглих районів.